Водій автомобіля Citroen не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автомобілем Mercedes Sprinter. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди двоє пасажирів автомобіля Mercedes Sprinter загинули на місці події, та водій даного автомобіля з тілесними ушкодженнями госпіталізований. Користуючись нагодою, хотілося звернутися до водіїв. Під час керування транспортними засобами, особливо в нічний час, бути максимально уважними, для того, щоб не допускати даних дорожньо-транспортних пригод.